Привет, народ! Шельник завод отросил. Він закинутий, тут нічого немає. Заброшка, короче. Да, це уборщик. Карту можна зіграти, газетку почитати. Тут мебелі, блін, можна гуртожиток зробити. Телефони, кому надо, можем продать. Ступеньки на другий этаж. О, тут ступеньки є. Якісь у нас стрьомні. Прикинь, є виход наверх. Ну. Походу, якісь кабінети були. Ну, йде. Сама гора. Скоро лісопосадка буде. Ну це, кстати, та труба, на яку ще хочемо залізти сьогодні. Бачите, тут все закинуто, тупо не знаю скільки років даже. Це походу вентиляційні шахти були. Це що? Да, на самом деле тут стрьомно ходить, потому что тут дуже багато дир і можна провалиться.
Щоб ви собі понімали, тут там метрів 10, може навіть більше. Нашли документи якісь інтересні, журнали, результати іспитання ефективності місних відсосів. Походу якась проходна була чи що. А народ, не повірите, знайшов телефонний справочник за якийсь рік, не знаю який. І тут, коротше, знайшов в цьому справочнику номер, який був у моєї бабулі. Це Пацаловська ІС, Шевченко 12Б 235-24. Зараз йдемо, хочемо зрісти на трубу. Більше немає що дивитися. Зараз спробую. А тут, кстати, є колодці такі, в які можна впасти. Даже в середину можна залізти. Гарні ворота, колись був шинний, дуже потужний завод. Все, кому сподобалось, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал і до нової зустрічі.